Привіт усім! З вами програма «У ритмі» та ведучі Оля Гарних та Марія Стиренка. Мій друг сьогодні зробив вже друге татуювання. Уявляєш, своє перше тату він зробив у віці 12 років, але на цьому не зупинився. І вже сьогодні хизується в інстаграмі другим. Ну, мені, наприклад, теж подобаються різні малюнки на руці чи на спині. Навіть минулого року на морі татуювання робили усім дітям. Але це була хна. Вона натуральна і незадовго змивалася. Але виглядала як справжня. А ось щодо реального тату. То мені здається, що у віці 12 років ще дуже рано робити таку серйозну процедуру. І навіть трішки соромно хизуватися в соцмережах. Мені б точно батьки такого всипали. Я читала на одному форумі, що татуювання можна видалити або забити іншим. Ну, так, видалити можна, але це дорого і неприємно. А перебивати тату кожних кілька років через зміну моди чи смаків – це теж не варіант. Чекай, такі проблеми можуть виникнути не тільки в підлітків. Навіть у дорослого може змінитися смак. Ну, як на мене, тату має нести в собі значення про певні принципи людини. Це не повинен бути просто красивий малюночок. Ну, так, тут я з тобою погоджуюся. Цікаво, а чи шкодить тату здоров'ю людини? Та з якого віку можна починати набивати тату? Ну а про це ми запитаємо у справжнього професіонала з цієї справи. Дивимось рубрику «Поради експерта». Всім привіт! Слово «тату» походить від двох слів – полінезійського «та» – «бити» і таїтянського «татао» – «позначати щось». Історія тату налічує більше 5000 років. І вона настільки цікава, як і люди, які почали цим займатися. Але не дивлячись на великий науковий інтерес до цього мистецтва, воно не залишило нам багато історичних фактів про себе. Проте татуювання набуває все більшої популярністю серед людей і стало певною субкультурою в наш час. Давайте ми дізнаємось про плюси та мінуси татуювання та отримаємо кілька корисних порад щодо нанесення тату. Це рубрика «Поради експерта». Дізнаємось більше. Це майстер тату, пані Оля. Вона нам дасть відповіді на наші запитання та дасть корисні поради. Доброго дня, пані Олю. Скільки років ви вже займаєтесь татуюванням? Доброго дня. Я займаюся татуюванням вже більше 5 років. Який у вас був наймолодший клієнт? Наймолодший клієнт, якому я зробила розпис хною, це, мабуть, був хлопчик 3 років. А найстарший? А найстарший – це була жіночка 50 років. З якого віку варто починати набивати тату? Ну, це дуже важливе рішення. І я не раджу робити справжнє татуювання таким підліткам, як ти. Але якщо тобі подобаються малюнки на тілі, то можливо, звичайно, зробити розпис хною. Чи можете ви мені просто зараз зробити розпис хною? Так, звичайно. Лише потрібно обрати малюнок. Давайте таке можна. Дякую за корисні поради та гарний малюнок. Будь ласка, я дуже рада, що тобі сподобалось. Отож, друзі, перед тим, як приймати рішення щодо дорослих забаганок, непогано було б обміркувати, наскільки ця захцянка буде актуальною через 5-10 років вашого життя і як це може вплинути на ваше майбутнє. Далеко не всі татуювання будуть здаватися доречними в дорослому житті. Та й те, що було прикольним 14 років, 20 буде здаватися дурістю. Але робите вибір вам. Це була рубрика «Поради експерта» та я, Анна Стиренка. До зустрічі, па-па!
Дякуємо рубриці «Поради експерта». До речі, прикольне тату. Хна – це теж непоганий варіант перед тим, як зробити такий важливий у житті крок. Ну, я точно не готова на цей крок. Краще все, щоб межитись малюночками хною. Щоразу можна зробити щось нове, цікаве. Знаєш, це так, як нову сукню побувати в магазині. Олю, а в тебе є друзі, які хочуть тату? Ну, так, але ніхто серйозно над цим не задумується. Давай проведемо опитування і дізнаємося, скільки відсотків наших однолітків мріє про татуювання. Таке опитування вже проведено. Дивимося рубрику «Власна думка». Привіт усім! З вами рубрика «Власна думка» та я, Вероніка Микатишин. Чого тільки не пробують підлітки, аби долучитися до світу дорослих? Одна з поширених практик останнього часу – це татуювання. Звичайно, як правило, батьки проти. Вони жили в інший час. І тоді така прикраса тіла була прерогативою певного кола людей, яких не дуже приймали в суспільстві. І тут для формування особистості з'явилася приваблива можливість зробити самостійне рішення. Ось піду і зроблю собі тату. Багато хто знає, татуювання з'явилося не вчора. В Альпах була виявлена мумія з досить майстерними малюнками. Її вік налічував близько 5 тисяч років на момент знахідки. Ця древня людина мала більше 50 татуювань на різних частинах тіла. Зараз важко сказати, що вони означали, але є версії, що це пов'язане з ритуалами або магією. Чи багато тернополян хочуть мати тату? Та яке їхнє ставлення до татуювань в загальному? Зараз ми про це дізнаємось. Ідемо на опитування. Привіт, скажи, будь ласка, як ти ставишся до татуювань? Татуювання ставлюся, а малюнки на шкіри дуже добре, бо вони швидко змиваються. Татуювання – це не дуже, а от на шкіри малюнки, як в нас, це дуже гарно навіть. Як ти думаєш, з якого віку можна робити тату? Я думаю, ну, коли люди вже підлітки, ну, десь після 21 року роблять, думаю. А я думаю, десь 20 років. Чи вважаєш ти за нормальне, що підлітки роблять тату? Не знаю, ну я не буду робити тату вже. Ну мені здається, що татування потрібно робити після 18 років. Ну і я думаю, я планую теж зробити собі. Я думаю, я до того ставлюся добре. Привіт, як ти ставишся до тату? Добре. Ти б хотів мати тату? Так. В якому віці плануєш робити тату? 20. Як ти вважаєш, чи нормально, що підлітки роблять собі тату? Мені здається, ні, тому що може зайти якась інфекція і будуть потім проблеми зі шкірою, там ще чимось. Я ставлюся до тату добре і вони мені подобаються. Ти б хотіла мати тату? Можливо, але з часом, як стану старшою. Досить позитивно, якщо чесно. Ти б хотіла мати тату? Задумувалася, але зараз не можу сказати. Чи вважаєш ти за нормально, що підлітки роблять собі тату? Ні. Ну, я ставлюся нормально, ну, мені здається, що це прикольно. Ну, зараз би ні, можливо, в старшому віці так. Привіт, я ставлюсь позитивно до тату, так як мені вже є 20 років і в мене вже є 5 тату, і я планую зробити ще декілька, але кожна тату – це не просто малюнок, а це довга історія, чому саме це тату, чому саме на цьому місці, і взагалі історія всіх цих малюнків дуже довга. Чи вважаєш ти за нормальне, що підлітки роблять собі тату? Ні, це однозначно ні, тільки з 18 років, навіть можна і пізніше, я би сказала. Чому? Тому що це має бути дуже обдуманий крок. Чому саме цей малюнок, чому на цьому місці, а не просто я захотіла, встрілила в голову, пішла, зробила. Дякую. Передаю результати ведучим. І вони оголосять, скільки відсотків людей має тату, та чи хочуть вони мати тату, та їхню вікову категорію, в якій вони перебувають. З вами була рубрика «Власна думка» та я, Вероніка Микатишин. Зустрінемось, па-па! До речі, щодо батьків, то мені здається, що з ними будуть найбільші проблеми. Чому? Твої батьки погано ставляться до татуювань? А твої? Відповідь однозначна і обговоренню не підлягає. Якщо це тільки не стосується автівки. Автівки? Ти зараз про що? Ну, про те, що автівкам теж роблять татуювання, але називається воно трішки по-іншому. Ну і як цікаво. Про це далі у нашій наступній рубриці «Автостоп». Дивимось! Привіт, друзі! З вами рубрика про авто та її ведучий Адам Гнатюк. Для когось автомобіль – це лише засіб пересування, а хтось готовий пожертвувати комфортом на користь свого захоплення.
Сьогодні ми поговоримо про найпопулярніший напрямок в тюнінгу автомобілів – «стенс». Слово «стенс» в перекладі з англійської мови означає «позиція» або ж «стійка». Головною метою стенсерів, так називають людей, які цим займаються, є зменшити кліренс свого автомобіля до мінімума. Цей стиль зародився в Японії в 70-80-х роках минулого століття. Японці влаштовували гонки в горах, і для кращої керованості автомобіля потрібно було зменшити хід підвіски. Тюнінг запчастини для автомобілей тоді коштували дуже дорого, і дістати їх міг далеко не кожен. Тому вони просто обрізали пружини та ставили більш жорсткі амортизатори від інших моделей автомобілів. Після таких модифікацій керованість автомобіля ставала набагато кращою, але кліренс ставав набагато меншим. Японці побачили в цьому свій стиль і почали занижувати все, що має 4 колеса. Згодом американці підхопили цей стиль, і там стенс став вже цілою субкультурою. В Україні стенс тільки починає набирати оберти, тому рідко можна зустріти такий автомобіль на дорогах. Думаю, вам було цікаво почути історію стенсу. На YouTube можна подивитись безліч відосів про цікаві стенс-проекти. З вами була рубрика про авто та її ведучий Адам Гнатюк. Зустрінемось на дорозі. Па-па! Тобі було цікаво? Дуже. Я бачила низькі автомобілі, але думала, що в них просто сталася якась поломка. До речі, про автомобілі. Тобі більше подобається подорожувати машиною чи літаком? Ну, однаково круто, але машиною трішки цікавіше. Поїдеш кудись цього літа? Ну, думаю, над кількома варіантами, але ще не визначилася. Я маю для тебе додатковий варіант. Цікаво, який? Про це далі у нашій рубриці «Навколо світу». Дивимось. Привіт усім! З вами рубрика «Навколо світу» та я, Валерія Балик. Наші дитячі фотографії, на яких ми безтурботно сміємося і радісно обіймаємо своїх маму і тата, дуже важливі як для нас, так і для наших батьків. Давайте поговоримо, чим подорожі корисні для нас, дітей. Ну, насамперед, подорожі сприяють всебічному розвитку дітей. Подорожі з батьками допомагають нам легше адаптуватися і легше знаходити спільну мову з іншими дітьми. Ну і нарешті, є очевидна користь від подорожей і для здоров'я дітей. Адже ми у подорожах знайомимося з бактеріями з різних країн. Тому у дорослому житті вони для нас вже будуть звичними. Але мова зараз не про це. Сьогодні я вам розповім про дуже цікаве місце, яке слід хоча б раз побачити на власні очі. Отож, ми уявою переносимося на Мальдіви. Саме на цих островах ви зможете побачити унікальне зоряне небо, що з'являється просто в океані. Відбувається це завдяки люмінесцюючому планктону, населяючи води біля острова Ватхо. Зазвичай він починає світитися в певні стресові моменти. Наприклад, під час прибою і, звичайно ж, вночі. Найбільш часто блакитне світіння на Мальдівах з'являється приблизно з липня по лютий. Особливо під час того, коли темряве небо допомагає мікроорганізмам світитися максимально яскраво. Біолюмінесцентні водорості також реагують на присутність людини. Загораються яскравими вогниками при контакті з дошкою для серфінгу, бортом катера або босими ногами, гуляючих по пляжу людей, залишаючи сліди на мокрому піску, що світиться. А у мене все на сьогодні. Подорожуйте, відпочивайте, набирайтеся сил та енергії. До зустрічі! Па-па! І як тобі варіант? Дуже класний. Тепер я маю нову мрію. Рубрика «Навколо світу» поганого не порадить. Друзі, а наша програма вже підходить до завершення. Бажаю вам класного та продуктивного дня. А з вами була програма «У ритмі». До зустрічі! Па-па!